До Великодня декілька тижнів, але волонтери вже готують приємні сюрпризи для наших військових. Напередодні свята подарунки миру та любові поїдуть у зону проведення АТО. Внимание – это всегда важно. Вот сына своего с собой взяла, чтобы он тоже участвовал. Я это делаю, эти дети. Лучше думать не о войне, а о том, что мы можем сделать для того, чтобы она прекратилась. И это одно из этого. Дуже хочется с нашими листівочками и подарунками передать им тут любовь, поддержку, понимание того, чтобы они понимали, что мы их помнимаем, любим, ценим, что мы их ждем домой. І щоб скоріше закінчилася ця війна, найперше війна інформаційна, тому що як налаштовують людей, так вони і себе поводять. За цим столом – люди різного віку і професії, яких об'єднує любов до України. Так волонтерська діяльність під час Майдану зросла в громадську організацію «Трансформація». Спільно з Голосіївським центром соціальних служб добровольці надають допомогу вимушеним переселенцям, учасникам АТО та їхнім сім'ям. Потрібно з чоловіка робити добро, це, мабуть, Богом предусмотрено, заложено нам в генах. Коли приходить біда, чоловік втрачається. И вот наша служба, вот как бы такая вот рука помощи вынужденным переселенцам, ребятам из АТО, деткам-сиротам, деткам-инвалидам, то есть всем людям, то есть любой человек может прийти сюда и получить качественную консультацию. Наша организация в первую очередь поддерживает эти семьи при помощи психологических консультаций, при помощи совместных каких-то акций, вот таких, как мы проводили сегодня. И для нас очень важно, чтобы из разных, абсолютно ничем не связанных людей, кроме как АТО, ситуации в стране, мы могли построить сильное общество. Акцію «Подарунки миру та любові» проводять із Нового року. Відтоді українські воїни отримали привітання до Дня закоханих і 8 березня. Волонтери співпрацюють зі штабом АТО, тому всі дарунки знаходять свого героя. Коли ми це передаємо, і коли це туди доходить, і чоловік емоційно відреагував, а є ця реакція, особливо, коли дитина зробила. Коли вона зроблена з душою, реакція є. А це дає те, що у них більше енергії психологічної. Больше внутреннего спокойствия. Вот то, что называется сила духа. Откуда она берется? Вот она берется в том числе, потому что есть поддержка. Потому что туда доходят вот эти вот наши сигнальчики. Атмосфера, яка тут вирує, надихає. І ми вирішили долучитися до процесу і створили ось таку листівку для наших військових до свята. Листівочки для українських воїнів ця 9-річна дівчина робить не вперше. Поліна постійно підтримує захисників і навіть провідує їх у госпіталі. Сьогодні дівчинка передає вітання тим, до кого приїхати не може, а саме військовим, які зараз в АТО. Мій герой бажає, щоб ти захистив нашу країну. Та ще твоя родина та всіх інших жили в мирі і спокою. Аліна Голубенко, Володимир Стройков. Час Ч.